Українському обранцю Володимиру Балуху продовжили тримання під вартою до 14 серпня. У підконтрольному Кремлю Роздольницькому районному суді Криму розглядалася справа Балуха про начебто побиття ним начальника ізолятора тимчасового тримання. Під час судового засідання Володимиру кілька разів ставало зле. Суддям довелося викликати швидку і перервати засідання. Останні 3 дні Балух скаржився на болі в серці, проте лікаря до нього не викликали. Володимир заявив, що бажає зустрітися з представниками Червоного Хреста. Те, що зараз стався серцевий напад, воно пов'язане з тим, що починаючи з тої п'ятниці, щодня у Володі йдуть обшуки, і при тому, що обшуки йдуть і зранку, і ввечері, і вночі, тобто людину доводять до психічного зриву. Для Володимира Балуха це вже друга кримінальна справа. За першу, начебто за зберігання боєприпасів, йому присудили 3 роки і 5 місяців у колонії. Правозахисники називають обидва звинувачення надуманими. Вони вважають, що це помста окупаційної влади за активну проукраїнську позицію. На знак протесту Володимир Балух 19 березня оголосив голодування, яке тримає донині.